Мої вітання усім глядачам. Сьогодні хочу запропонувати вам надзвичайно смачну страву і досить таки легку приготування. Я хочу запропонувати вам приготувати запіканку з риби. Безперечно, краще використовувати морську рибу, хоча на власний розсуд ви можете використовувати і нашу річкову рибу, яка вам більше подобається. Чи то буде короб, чи то буде товстолоб. Ну, безперечно, дуже гарно буде, якщо це буде судак чи щука. Я підготував сьогодні красноглазку. Крім красноглазки, ми також можемо використовувати і скумбрію. Рибу ми повинні обов'язково почистити. Риби нам треба, ну, така рибина, приблизно 600 грам. На цю кількість риби ми будемо брати 1 кілограм картоплі. Картоплю краще за все використовувати дрібненького розміру або ж середнього розміру. Якщо у вас буде картопля досить крупна, то прийдеться її ще додатково розрізувати навпіл. Крім цього, будемо брати одну невелику рібчасту цибулину, кілька столових ложок майонезу, твердий сир, зелень кропу, ну, безперечно, сіль та перець. В першу чергу ми повинні цю картоплю почистити. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що всі рецепти страв, які ми готуємо у нашій програмі, завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Тільки ти». Поки ми чистимо картоплю, ми повинні поставити кастрюлю з водою. Вода повинна закипіти. І тепер ми картоплю повинні порізати кружальцями товщиною десь 0,7 см. Не варто різати досить тонко, тому що картопля може втратити свою форму. І процес теплової обробки у нас буде йти надзвичайно швидко. Ми ці шматочки картоплі, тобто ці кружальці, будемо відварювати десь протягом 2 хвилин із моменту закипання води. Отже, вода вже закипіла. Перекладаємо сюди ці кружальці. Чекаємо, коли знову закипить вода. І злегка відварюємо картоплю до напівготовності. Тобто ні в якому випадку не до повної готовності. Поки це буде відбуватися, ми можемо приступити до розробляння нашої рибинки. Коли рибу ми почистили, ми обов'язково зрізуємо плавці, для того, щоб вони нам не заважали чистити рибу і щоб вони нам не покололи руки. Для цього краще використовувати звичайні ножиці. Тепер ми відрізуємо голову, видаляємо нутрощі і ми повинні розділити рибинку на два філе, а потім ми повинні зрізати кісточки. Тобто зрізати філе з кісточок, але при цьому залишити шкіру. Щоб розробити рибу, ми робимо надріз по спині, по хребту. Тепер гострим ножем ми будемо прорізувати м'якіть так, щоб вона відділилася від кісточок. Ось ми маємо два філе без кісток реберних і хребтових. Тепер ми повинні їх порізати на шматочки, бажано їх різати на шматочки під кутом. Тоді вони у нас будуть більш такі ширші. Ну і перед цим варто сказати, що обов'язково ще треба пальцями перевірити наявність кісточок. Якщо ми відчуваємо десь кісточки, їх треба витягувати. Тобто максимально видаляємо всі кістки, які тільки можна. В цей час вже можна викладати картоплю, оскільки вона проварилася вже в ці 2 хвилини. І нам залишилося підготувати ще цибулю. Картоплю ми перекладаємо у миску. І ви бачите, що картопля злегка вона проварена, але вона тримає гарну форму, вона не розварилася. Вона, відповідно, і тільки напівготова. Оскільки ми будемо цю страву ще запікати, то картопля дійде до готовності у духовці. Тепер нам треба порізати напівкільцями цибулину і ми вже можемо включати духовку, розігрівати до температури приблизно 200 градусів. Якщо у вас конвекційна духовка, то розігрівайте до 180 градусів.
Тепер ми можемо вже, власне, приступати до формування запіканки. Для цього нам треба половину картоплі перекласти у лоток, в якому ми будемо запікати все це в духовці. Ну, якщо у вас немає такого жаростійкого лотка, можете використовувати будь-яку сковорідку, бажано без ручки. І цю сковорідку ви можете переставляти в духовку, в ній запікати. Якщо ви використовуєте такий лоточок, то безперечно вам буде зручно в ньому подавати цю страву на стіл. Картоплю я злегка підперчую. Можна використовувати тільки білий перець, оскільки білий перець надзвичайно смакує з рибою. І тепер ми повинні цю картоплю злегка змастити майонезом. Майонез ми будемо розрівнювати так, щоб він практично був у нас по всьому об'єму нашої страви. Майонез буде просочувати картоплю, але він ще буде давати такий ефект, ніби скріплювати все це докупи. Тепер ми викладаємо шматочки риби. Риба сира, як ви пам'ятаєте. Риба у нас також запечеться в духовці. Найцікавіше те, що ці смаки, вони поєднаються, картопля буде пахнути рибою. І наступний шар у нас повинен бути тертий сир і цибуля. Отже, цибулею ми можемо одразу все це посипати. Знову ж таки, використовуємо половину цибулі. Розрівнюємо її по всій поверхні. І ми обов'язково повинні ще підсолити рибу зверху. Тепер, як я казав, наступний шар у нас буде тертий сир. Сир ми тремо на тоненьку тертку, на дрібненьку. Посипаємо все це сиром і знову ж таки до риби і до цієї соковитої начинки гарно смакуватиме трішки січеної зелені і бажано, щоб це був кріп. Посипаємо страву зеленню кропу і наступний шар буде знову ж таки картопля. Картоплю ми вирівнюємо і будемо змащувати майонезом. Тепер ми висипаємо решту цибулі, що в нас залишилася. Сюди можна також використовувати і зелену цибулю. І тепер ми все це в останній шар притрушуємо тертим сиром. Після цього ми можемо ставити запіканку у духовку і запікати будемо протягом 30-40 хвилин при температурі, як я вже казав, 200 градусів. Поки готується запіканка, ми приготуємо соус. Соус у нас буде також готуватися досить просто, але він буде такий свіженький, дуже гарний за рахунок того, що ми будемо використовувати зелень кропу і також зелену цибулю. Основа соуса у нас буде також надзвичайно проста. Ми беремо 2 столових ложки сметани і змішуємо із такою ж кількістю, тобто з 2 столовими ложками майонеза. Маса буде не схожа ні на сметану, ні на майонез, вона буде за смаком така дуже приємна. Сюди ми додамо свіжозмеленого перцю і потім ми додамо січеного кропу, а також зеленої цибулі. Цибулю і кріп ми повинні порізати якомога тоньше. Тепер зелень ми перекладаємо у суміш сметани і майонезу. І для аромату, і для смаку додамо сюди ще 6,5 лимона. І все це перемішаємо до однорідного стану. Лимонний сік трошки зробить рідшою цю масу і зробить її ще більш ароматною. Що ж, запіканка вже готова, соус ми також закінчили готувати. І тепер все це можемо
подавати до столу. Як перевірити готовність нашої запіканки? Вам треба проколоти картоплинку. Якщо картопля буде м'якенька, вона буде готова, то безперечно за цей час приготується і риба. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі у нашій програмі за тиждень. До побачення.